2020 був роком випробувань. Багато чого трапилося з нами вперше або нібито вперше. Ми дізналися про те, що є речі, від яких не рятує ані гроші, ані статус. Ми дізналися про те, що популізм – це хвороба і часто страшніша за будь-який вірус. Ми зрозуміли, що нема простих рецептів. І ті, хто нас і пропонують, є шахраями. Ми усвідомили, що наше майбутнє в наших руках як платників податків і як виборців. І тому для України цей рік, насичений на події, не був втраченим. Дійсно, можна казати про тяжкий шлях, можна казати про те, що, на жаль, з питань міждержавного конфлікту критичних змін не відбулося, але, можливо, те, що їх не відбулося, не гірше, може, це і добре. Можна казати про те, що сьогодні влада розуміє, що є червоні лінії, які неможливо перейти, а суспільство розуміє, що до переходу цих ліній діалог з владою має відбуватися цивілізованим шляхом в межах демократичного виборного суспільства. Я важкий від прогнозів, далекий від прогнозів того, що нам очікувати у 2021-го, але якщо взяти вимір подій конфлікту, який триває, за цей рік багато що сталося. Анонсована владою Кримська платформа стане в наступному році величезним поштовхом для реалізації можливої стратегії України і цивілізованих країн світу на цьому напрямі. Можливо, питання перемир'я на Сході будуть розвинуті, можливо, діалог з цивілізованими країнами буде трансформований з цього питання, можливо, ті задуми агресора, які він хотів вчинити 20-го року, які не відбулися, 21-му також не стануться. Україна демонструє розвиток, хоча й з величезними негараздами. На жаль, ми не можемо казати про те, що монобільшість призвела до моноуспіху. Ми не можемо казати про те, що наш уряд є урядом професіоналів чи хоча б урядом чесних осіб, але все ще попереду. Я впевнений, що 2021 рік надасть нам можливість істотних змін. В цих змінах суспільство має покладатися на себе. Не можна чекати від нас, від когось, що хтось за нас змінить некомпетентного чиновника чи зупинить війну, чи деокупує Крим. Це наше завдання, наш клопіт і наша важка праця. На сьогодні важко прогнозувати і парламентські, і урядові перспективи 21-го. Але одному можна бути точним. Насправді, найважчі часи вже позаду. Я впевнений, що в наступному році ми отримуємо добрі відомості не лише з Гааги і не лише з Нью-Йорку, але й з Києва, а можливо, з Донецьку та Сімферополя. 20-й рік довів, що величезні виклики для України як морської держави мають бути вирішеними. На жаль, цього не сталося, як і попередні роки. На жаль, експансія Російської Федерації на Чорному та Азовському морях триває. Це може призвести, на жаль, до величезних ризиків всієї української економіки. І тому це питання наразі залишається одним з невідкладних. Розвиток морської стратегії у всіх її вимірах є важливим завданням на наступний рік. Щодо окупованих територій Сходу, можна прогнозувати, що відбудеться перегляд чи переформатування усіх переговорних майданчиків, які рано чи пізно підуть в історію і замінять своє місце рішенням міжнародних судів та міжнародних трибуналів. Я впевнений, що наступного року Україна зможе нарешті в межах співпраці з цивілізованими країнами світу, в межах Кримської платформи розробити своє бачення тої ситуації, яка існує, і відповідно запропонувати її світові. Ми чекаємо від влади на посилення рівня її усвідомленості, посилення рівня її експертного насичення, адже фактично сьогодні основною кризою – криза компетентності. На жаль, в Україні не відбулося переформатування національних еліт,
Люди, які схвалюють рішення сьогодні, які схвалювали їх 10 років тому, практично ті самі. Тому, можливо, поступово ми вийдемо на зміну поколінь у схваленні рішень і, відповідно, перейдемо від пострадянського врядування до демократичної системи. Чому я кажу про пострадянське врядування? Адже в 19-му році, коли нам обіцяли, що Офіс Президента перейде з Банкової кудись в інше місце, це лунало як надія. На жаль, вона не справдилася. І на сьогодні політика продовжується з 70-х років 20-го століття. Управління країною в дусі Центрального комітету Комуністичної партії продовжується. Звісно, це неможливо робити в умовах сучасного світу. Але такі спроби рік за роком, вони віддаляють нас від утворення дійсної парламентсько-президентської чи президентсько-парламентської республіки. Але є певні позитивні зміни, і та конституційна криза, яка триває, яка, на жаль, досі не вирішена, вона може бути поштовхом для того, щоб українська влада нарешті зрозуміла, що основним органом, який може брати на себе відповідальність за події в країні, є парламент. Так було в 2014 році, так було раніше. Можливо, це врешті-решт призведе нас до цивілізованої моделі врядування. Місцеві вибори, які відбулися, довели, що люди на місцях, громадах здатні вірити не пропаганді і навіть не деклараціям, а справам, можливо, і не самим ефективним, але реальним. За умов децентралізації, за умов утворення ефективної системи локальної влади, можливо, Україну чекає на потужний успіх саме в сфері локального самоврядування. На жаль, ключовим викликом залишається судова система. Фактично, правова і судова система в Україні знаходиться у стані колапсу. Пострадянські правоохоронні органи, такі як МВС та СБУ, в 21 столітті довели свою повну неспроможність. Самі суди, які на сьогодні мають величезну матеріальну кадрову кризу, потребують на невідкладну підтримку з боку держави та суспільства. Колапс системи судочинства, який можливий, якщо ми будемо гратися в чергові судові реформи замість розбудови якісних юридичних апаратів, може настати. За таких умов демократизація судової системи і її наближення до виборця, її наближення до громадянина, замість утворення нових і нових фейкових інституцій і корупційних механізмів призначень, є невідкладним завданням. Часто влада не зовсім розуміє справжні виклики, справжні потреби населення. Здавалося б, в 20-му році зменшена інтенсивність бойових дій на Сході. Але суспільство цікавить інше. Суспільство цікавить доступність суду, суспільство цікавлять податки, суспільство цікавить колапс систем медицини. Один з найганебніших проявів кризи управління в Україні – це відсутність розуміння ситуації в державі. Коронавірусна криза довела насамперед саме це. Справа не в тому, що у нас погані медики. Ні. Вони не гірші, ніж в сусідніх країнах. Справа навіть не в тому, що у нас є проблеми з сферою медичного обслуговування. В окремих країнах Європейського Союзу так само. Криза була страшна і є страшною. Справа в тому, що ми побачили, що влада, по-перше, не розуміє насправді, що відбувається в країні, не володіє вірною статистикою, не лише для пропаганди, для повідомлення людям, але й для себе, і тому не здатна схвалювати справжні рішення. Що вже казати про те, що навіть перепис населення відкладено в черговий раз на невідому перспективу. І за таких умов я очікую 2021 року розумних, виважених рішень для того, щоб ті виклики, які постоять перед українською країною та народом, були нарешті мінімізовані. Дякую.